Нагадаю, що план бойовиків складається з 15 пунктів. Основні – це закріплення ОРДЛО в Конституції України з особливим самоврядуванням, нагадаю, на 50 років. На 50 років. Відсутність українського контролю над так званими ЛДНР і проведення місцевих виборів. Натомість в плані спільних кроків Леоніда Кравчука вимагає розпустити квазі-республіки, роззброїти регіон, вивести російські війська зі Сходу і відновити український контроль над кордоном і територією. Ну, зараз можемо долучити до нашого ефіру шефа-кореспондента видання «Уніан» Романа Цимбалюка. Пане Романе, вітаю вас. І перше питання моє, ну, Росія вже показала, що відкрито підтримує мирний план бойовиків ОРДЛО. Як можна розцінювати Україні такі дії Кремля, і чи може Москва піти на поступки щодо плану спільних кроків, що раніше пропонував голова нашої делегації Кравчук? Вітаю, Матвій Юрійович. Ви знаєте, тут насправді треба визначитись самим головним. Тому що от ми навіть зараз обговорюємося в такому ключі, що є начебто бойовики, а є Російська Федерація. Насправді це одна команда. Вони просто якби, ну, для того, щоб всі робили вигляд, що їх там немає, використовують цінні окупаційні адміністрації. Насправді, ну, на то вони і російські окупаційні адміністрації, щоб диктувати на російську волю Україні. Це, власне, єдина їх функція. Саме для цього їх створювали. Ну, і, звичайно, ще під цим брендом вони продовжують грабувати український, але, на жаль, окупований Донбас. А те, що пропонується російською стороною в даному випадку, воно насправді нічого не змінює. Їх мета не змінилась не на крок з 2014 року. Вони хочуть, щоб ми визнали, ну, навіть в цьому плані вони готові відмовитися від назв республіки, це будуть виконавчі міські комітети, але на землі, на практиці нічого не змінюється. Тобто ці люди, вони перефарбовуються під іншу модель керування, але тим не менш, у України не буде жодного впливу на формування цих органів влади, тому що вони хочуть спочатку так звані вибори російські. Ну, ви, Матвій Юрійович, прекрасно знаєте, як там проводяться вибори. Зазвичай чогось там голосують під 90% на самих головних таких от тематичних питаннях. Ось. І там же вони хочуть провести референдум про статус регіона не раніше 2045-2050 року. Тобто, резюме. Нічого не змінилось, вони просто, як були російськими загарбниками, так і залишаються. І хочуть, щоб в політичному тілі України була російська ірредента, яка буде завжди казати, а ми проти. Ми проти України, ми проти того, дайте нам грошей. От що вони хочуть. Насправді ніякого мирного плану, а й мирний план в нашому випадку може бути, це будь-які кроки спрямовані на деокупацію регіону, тобто вихід за поребрик. І якщо можна, то додам, що навіть в цьому плані, про який зараз підтримали росіяни, там йде мова про вивід іноземних військ з території ОРДЛО. Або, як ми зараз кажемо, ОРДЛО-У. Виникає питання, що ж це за іноземні війська такі там з'явились. Ну, тобто вони визнають, що росіяни є загарбниками, але на практиці змін не буде. Я дуже вдячний тобі, Романе, що ти долучився до нашої програми. Ну, ваш коментар, будь ласка, пане Олександре. Ну, там, розумієте, відбувається рух по колу. По-перше, ці заяви пана Арестовича про те, що Росія підтвердила. А хто цього не знав? Ну, я не розумію, в чому сенсаційність відкриття. Ми що, не знаємо, хто стоїть по той бік конфлікту? Що є Україна, на яку напала Російська Федерація? Використовуючи різні методи і засоби, веде війну різними способами проти України. Зокрема, використовуючи, створивши оці псевдореспубліки, туди своїх людей інспірувавши і так далі, і так далі.
Ну, тобто, я не розумію, очікувалося, що Росія чомусь має прийняти український план, ну це було би дивно, як мінімум, так? І викликало би багато запитань. Я поки що такої готовності не бачу. І подивіться, от я зараз спостерігаю за заявами, за тим, що відбувається. І зараз говорять, наприклад, обговорюють, збільшити кількість спостерігачів ОБСЄ, там до 1500, вести якусь миротворчу місію. Поліцейську, ОБСЄ, або, можливо, ООН. Ну, ми ж це вже чули, ми це вже обговорювали і проходили 15-й, 16-й, 17-й роки. Тобто, нічого нового не пропонується, воно як рух по колу. Це, і в мене є прекрасне розуміння цього. І те, що Росія там буде зараз пропонувати, щось говорити, вони чітко сказали, ми хочемо, щоб ви виконали Мінські домовленості в тій редакції, як вони є. От наш план. Правильно пан Цимбалюк каже, на своїх умовах нам от сюди, всунувши так звані ці республіки, щоб вони блокували нашу внутрішню і зовнішню політику. Все просто. А завдання України, я бачу зараз от в цих умовах, вони шукають можливості, як це все можливо різними способами не виконувати. Або відтягнути, відкласти це виконання. От і ми рухаємося от по цьому замкнутому колу. Там нічого нового чи проривного не відбувається. Абсолютно. Це я точно, я не учасник, звичайно, зустрічі, але оцінюючи заяви, оцінюючи обстановки, фактаж, повідомлення, які є звідти, я не бачу, щоб там щось нове відбувалося. Те, що Україна пропонує певні правильні ініціативи, цей так званий план Кравчука, там правильні речі, я можу сказати, але Росія ж цього не хоче. І тому зараз вони чекають. Але тут дуже важливо зараз от про те, що нового нічого. Єдиний принциповий момент. У нас підходить до кінця цього року, втрачає чинність закон, який був про порядок місцевого самоврядування, особливості в ОРДЛО. Його треба продовжувати. Ну або не продовжувати. Я не знаю, який у влади на це план. І отут треба буде дивитися уважно, чи вони його продовжать ті редакції, які він є, так? Чи вони будуть намагатися туди щось там на кшталт формули Штайнмаєра вписати, один-два пункти, якусь статтю. Від цього буде багато залежати. Я думаю, що Росія теж в цьому плані зараз займає вичікувальну позицію. Вони насправді чекають цього, тому що як кінець року, значить зараз нормандська зустріч, річниця буде в грудні на початку, якісь підсумки, і плюс цей закон. Він зараз в повітрі поки що. І от там від цього буде багато залежати. А врешті нічого нового не відбувається. Давайте зробимо невеличку паузу і після цього повернемось до нашого гостя. Але почнемо з того, що Юлія прочитає ваші повідомлення. Їх багато.